Доброго дня. Бачу, у вас представляється проект з дисципліни теоретичні основи САПР на тему розробка антени для зв'язкової рації. Підготував студент групи КНТСД Відлесик Богдан. Отже, тема проекту спроектування стає ключовою складовою сучасних технологій безрутового зв'язку, відзеркалюючи високий рівень інновацій та важливість у цьому сегменті. Застосування антен вирівнюється від мобільного зв'язку до безпровідних мереж та радіолокацій, що робить їх невід'ємною частиною сучасного технологічного ландшафту. Саме тому я обрав цю тему. Метою проекту є, застосовуючи середовище проектування SolidWorks, розробити антенну зв'язкової рації, яка складається з декількох компонентів, параметризувати їх та провести дослідження аналогу і дискретного сигналів, щоб отримати графіки відображення частоти та досліджень. Розробити 3D-модель антени, використовуючи програмне середовище SAPR SolidWorks. Розробити параметризацію. Реалізувати складальну одиницю з основних її компонентів, використовуючи SolidWorks API. Провести дослідження аналогового сигналу засобами MATLAB, Python та Audacity для приведення його в дискретний. Етапи побудови моделі. Отже, це безпосередньо креслення антени, побудова основної частини антени, кронштейну та з'єднання його з укріпленням основи антени. Створення вирізів в основі антени, побудова конектора, створення радіального елементу, згодом радіальної системи, яка розташована на укріпленні основи кронштейну. Також це побудова додаткових елементів, таких як радіоприймач, який кріпиться на верхній площині антени, і магніт, який є частиною основи. Далі чуть-чуть про параметризацію. Кронштейн антени – це твердопластикова або інша жорстка конструкція, яка призначена для кріплення антени до радіообладнання. Радіальні елементи також параметризуються. Це один із компонентів антени, який відповідає за ефективний прийом або випромінювання і стабілізацію радіосигналів. І магнітна основа – це у нас елемент конструкції антени, який містить магніт і забезпечує можливість монтажу антени на інші корпуси схожих антен за допомогою магнітної прив'язки. Далі можна побачити таблицю параметризації SolidWorks, де параметризується верхня і нижня площина антени, параметризується конектор, сам кронштейн, радіальні елементи, зовнішня і внутрішня частина радіальних елементів, кількість радіальних елементів і купол радіоприймача, ну і колір, звичайно. Забезпечення складання антени з застосуванням мови C-Sharp та SolidWorks API або додаток SAPR. Пропоную переглянути, таким чином виглядає код. Отже, код в нас створює Windows-форму, вона має основні дві змінні, SWAP і part. Створюється assembly, збірочка. В неї поступово додаються порти наші, тобто деталі, частинки, з яких складається антена. Також збірці присвоюється нове ім'я. І поступово додаються з папки з проектом деталі. Сама антена, тобто кронштейн антени. Далі додається магніт. І таким самим чином додається радіоприймач. Після чого, для того, щоб розташувати їх в тривимірному просторі, робиться матриця 4х4, в яку записуються певні дані. І далі останні два блоки коду – це в нас наші зв'язки MIT. Тобто вибирається якийсь елемент, ставиться відносно іншого з допомогою Selection by Ray, додається зв'язок, тип зв'язку вказується, прибирається видалення і змінюється сама збірка. Ну і такий самий тут. Отже, пропоную запустити. Так воно виглядає. І складання. В самому SolidWorks будується сама антена, кронштейн антени, будується магніт, будується радіоприймач і воно з'єднується. Ось так виглядає сама деталь. Знизу ми маємо магніт. Також маємо укріплення основи, на якій знаходиться радіальна система. Самі радіальні елементи. Ось вони отак виглядають. І зверху ми маємо, зверху самого кронштейну ми маємо радіоприймач. Якщо запреснути тут магніт, можна побачити безпосередньо сам конектор.
Ось таким чином він виглядає. Не будемо зберігати збірку. Закриємо це також. І перейдемо до дослідження самого сигналу. Для розрахунку сигналу для антенни в переносній рації включає в себе ряд параметрів, таких як амплітуда, частота і фаза. Отже, була розрахована перша і друга похідні. Засобами MATLAB після аналізу графіків і ручних обчислень були отримані наступні коефіцієнти для рівняння сигналу. Це є S від T, дорівнює 5 синус 2π на 100 на T плюс фазовий кут. Фазовий кут π на 4 стандартний, амплітуда 5 і базова частота це у нас 100 плюс Гц. Також для обрахунків потужності хвиль може використовуватися формула π дорівнює I квадрат розділити на R, де π це є сама потужність в ватах, ефективний струм в антенному відгалуженні в амперах, представлений І, і R – це опір антенни в омах. Також треба зазначити, що опір і сила струму антенни можуть значно варіюватися в залежності від конструкції та параметрів антенни. Пропоную переглянути. Був реалізований Python-код, використовуються такі бібліотеки, як NumPy. Для роботи з числами використовується Matplotlib для відображення графіків і SciPy для використання безпосередньо похідної. Отже, параметри самого сигналу, які були розраховані, це амплітуда, вона рівна 5, частота 70, фазовий кут, тривалість 1 секунда і кількість точок, тобто кількість повторень, на яких ми хочемо аналізувати даний сигнал. Ставлю на виконання і отримаємо два графіки. Перший це аналоговий сигнал. Знизу, в правому нижньому куті, ми можемо бачити координати X, Y, які використовуються в подальшому для обрахунку частоти. Також цей самий сигнал представлений в дискретному вигляді. Ось так він виглядає по точкам. Після чого я ще для зручності прикріпив похідну аналогового сигналу. Також використовується в обрахунках. Пропоную перейти до висновків. Отже, універсальність та надійність двохдіапазонної антенни визначається високою універсальністю, здатною працювати як на прийом, так і на передачу. Вона охоплює два діапазони. Перший – це з 136 по 174, другий – це з 400 по 480 МГц. Завдяки потужності близько 5 Вт антенна може забезпечувати стабільний зв'язок на відстані від 2 до 5 км, залежно від рельєфу місцевості. Звичайно, що в великих містах, наприклад, в великих кварталах, де багато бетону, сталі і багато різних радіоприладів, там сигнал може доходити максимум до 150-200 метрів. Проте це робить її ідеальним рішенням для широкого спектру застосувань, включаючи військові, пожежні та охоронні структури, якщо ми маємо на увазі про якісь гори, поля і відкриті місцевості. Гнучкість та регульованість. Антенна нам дозволяє користуватися налаштуванням частоти до 128 каналів, як по дефолту більшість антенн використовує коди STCC та DCC для вдосконалення конфіденційності та ефективності комунікації. Ця гнучкість забезпечує високий рівень адаптивності до різних умов роботи та вимог користувачів. Компактність та висока якість матеріалів. Завдяки використанню матеріалів, таких як алюміній чи вольфрам, або ж високоякісний пластик, антенна володіє компактними розмірами і малою вагою. Це робить її зручною для використання та транспортування. Крім того, використання таких матеріалів підвищує надійність та довговічність антенни, забезпечує стійкість до експлуатаційних умов та тривалий термін служби. Також завдяки магнітній основі кріплення антенна є мультидевайсною, тобто в будь-який момент можна зняти з одної радіостанції та прикріпити на іншу радіостанцію того ж виробника. На цьому все. Дякую за увагу.